Російське командування скаржиться на тяжкість війни, а українські захисники лише за добу збивають під десяток ворожих літаків та гвинтокрилів. І вже міркують навіть не про очікувані західні танки, а про оновлення парку нашої бойової авіації. Які нові деталі повідомили у повітряних силах ЗСУ? Чому США радить українському генштабу переключити увагу з Бахмуту на південь країни? І як працює наша армія дронів? Хроніка подій 335-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Не минуло й 2 тижнів від призначення, а російський генштаб знову ниє. Головнокомандувач війська окупантів Валерій Герасимов поскаржився в інтерв'ю, що процес мобілізації гарматного м'яса не відповідав очікуванням Кремля, тож його довелося виправляти просто на ходу. А таких інтенсивних військових дій загарбники взагалі ніколи не бачили. Адже через напад на Україну тепер РФ протистоїть увесь так званий колективний захід. Утім, російське скиглення в ЗСУ не сприймають за чисту монету. Не тільки спрямоване на своє населення для того, щоб підготувати якесь підґрунтя для чергового жесту доброї волі, наприклад, але і може бути скиглення спрямоване на адресу противника, тобто на нашу адресу. А подивіться, ми такі слабкі, ми вже нічого не можемо, ми в собі розчаровані і так далі. І трошки заколисати, заспокоїти нас, приспати нашу уважність, нашу пильність. Не спрацює. А ось хто напевно спрацьовує, то це Збройні сили України. Минулої доби вороже військо полегшало ще майже на 700 окупантів. Також знищено ще 2 російських танки, 8 бойових броньованих машин, 2 артилерійські системи, 1 реактивну систему залпового вогню, 1 спецтехніки та 8 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 3 безпілотники, 4 гвинтокрили та 2 літаки. Водночас уже поточної доби оборонцям українського неба вдалося вполювати одразу 3 алігаторів. Російські ударні гелікоптери К-52 знищили близько півночі, впродовж лише 30 хвилин. А надвечір вівторка у Генштабі відзвітували про ще 1 підбитий ворожий штурмовик Су-25. Його поцілили біля Бахмуту. Росія втрачає повітряний флот, а Україна вже знає, які західні літаки отримає у майбутньому. Речник командування повітряних сил ЗСУ не розкрив усіх таємниць, але нагадав, що потреба війська у сучасних винищувачах та бомбардувальниках обговорюється з партнерами від початку великого вторгнення. Тема авіаційна ніколи не сходила з порядку денного, тому визначено вже і фактично тип літака, який, ймовірно, буде Україні наданий, так, і відповідні терміни, підготовка не лише льотного складу, тут має складова, а і підготовка авіаційних інженерів. Це надзвичайно теж важлива складова, без якої не можна обійти. Саме тому цей процес не є таким простим, як і підготовка інфраструктури. Всіма зусиллями робиться все для того, щоб дійсно ця наша мрія перейти на цей літак сталася якнайшвидше. Нові літаки будуть украй необхідні для швидкого визволення усіх тимчасово окупованих частин України. Але поки що ЗСУ використовують те, що мають, і місяцями тримаються за кожен клаптик української землі, як і з Бахмутом, де запеклі бої тривають від літа. Як повідомляє CNN, в останні тижні американські високопосадовці закликали Україну зосередитися на новому наступі на півдні країни, ніж продовжувати жорстоке протистояння на Бахмутському напрямку. Про те, як ворог та наші захисники щодня завдають одне одному тисячі ударів із важкого озброєння, говорять військовослужбовці, які досі тримають позиції на Донеччині під Бахмутом. Багато б'ють, довго пристрілюються. Якщо пристрілюють, довго. Якщо пристрілюються, то тоді вже луплять. У них зараз стало дуже мало, значно менше безпілотників. І тому, як на нас, вони б'ють по якимось старим точкам. Типу, в них були якісь там координати, орієнтири, цілі. І вони монотонно прибувають ті ж самі там точки. Поки ворог втрачає очі в небі, ЗСУ ще більше потребує посилення безпілотниками. Як повідомляє
міністр цифрової трансформації. Проєкт збору коштів на українську армію дронів працює. Нині на фронті майже 1000 таких пташок, а загалом законтрактовано понад 1700. Як працює українська армія дронів десь на Херсонщині? Далі без коментарів. Олексій Пасак, 5 канал.